Вітайте, вітайте сердечно на каналі відео Людмила Циганкова. І так мовімо о творчості, о життю. Дійсно, я хотіла б представити панству ікону, яка була написана, ну, можливо, місіон з тему. Я написала спеціально для костюлу, санктуаріум Святої Катажині, ту ікону в презенті віддам і прошу побачити. Ікона Матка Боска Смоленська. Матка Боска Смоленська з дитинком Ісусом Христом. Це в різних ракурсах. В житті вона вигляда лепі. Тут і по-старославянську написано образ Пресвятої Богородиці Смоленська, Ісус Христос. Ікона написана на десце, розміром 60 на 40. І з гури на те дески наклейований левказ, тканина з таким з ґрунтом, гессо, ну, спеціально такий ґрунт. Матка Боска, ой, Смоленська, прошу дуже. Та текстура тканини додала тій іконі таке тло, на яке малювалося, таке незвикле. Трошечки відочна текстура, чується. Намалювана олійними фарбами і акриловими, позолота акрилова. Тут. Чудова ікона. Уйде в презенті до санктуаріум Святої Катажини. А зараз погадаємо о темних днях нашого життя, о чарних днях нашого життя. Ну, о темних. Наприклад, у мене вчора був. По-перше, я себе чула не дуже цікаво і навіть не могла зрозуміти, для чого. Ну, відомо, там вік, відомо, стан здоров'я, але як я вже дійсно зрозуміла, якщо вчора було дуже гаронце, 30 стопні, а дійсно 18 стопні під Вроцлавієм, то відомо, при зміні клімату, температури, погоди, такі вражливі люди дуже реагують на то. І для того я чула себе не дуже цікаво. І не тільки я, дуже люди. І в той час, коли, наприклад, встаєш і чуєш, що день чогось зачинався не так, як би ти хотів. Так і я поїхала до Вроцлавія, взяла твій справи, там мені повідали, що не ту залатвіюча, а треба з поворотом їхати до Чехніці. Тобто день зачався не так, як я хотіла. Ого, пізніше є ще й друге здарження, яке мені показало, що це ось не цікавого бенді. І я вже так застановилась, заспокоїлась, не почала денервувати, до того я вже починала чути себе не дуже цікаво, як я повідала, але почала мислити. Ага, дивно, значить, то тен із єдних, із темних шарих днів моєго життя. То я, правда, як я того не робила, пробувала скойожитися, замкнутися, щоб не реагувати за моцно на здарження, які негативно почали складатися в той час. Але все одно, то треба було зробити то, то друге, ну як би то спеціально. Но, і я робила, і я, тільки то я робила, можна повідати, навіть в некоторому стопню обоєнтно, не денервувала, віддяла, що єжелі навіть, не вийде, ну то трудно. Так і мам день.
Так і дні, як на мій погляд, часто бувають у людей. Перед всім, як я вже повідала, з такою тонкою енергетикою. Для чого? Для того, що в той день змінюються фронти енергетичні. От я повідала, то зв'язано було зі зміною погоди. І плюс до того вже все, здаження починають не так робиться, як потрібно. І як моє дорадство, щоб успокоїтися, не денервувати, а так якось вийти в себе і спокійно, монотонно, навіть так якось темпо робити, не звертає і старатися робити спокійно і навіть з таким, з афяра, як афяра, щось файного зробити і, напевно, в якийсь момент то зачне юж откренцяще в обратну сторону, юж зачнеся полепшаться. У мене, правда, до самої ночі, ні, вечором юж лепій, юж було все зроблено, що я хотіла, хоча не до кінця, але дуже речі таких, яких я зафірувала для родини, зробила такі спаняли каляцію, зібралися, мені то було дуже приємно, і то мені трошечки піднесло теж на духу. І день прийшов з меншими емоціями, з меншим негативом, а він був не із легких, він був тяжкий. Так що, мої друзі, раджу в той окрес, коли такі окреси починаються діяти, направда не реагувати, а навіть так якось не ставати такими активними замоцно, обсервувати, а для чого тут так діється. І старатися, ну може мені то допомагає, щось такого файного якби віддати як афяру для інших, щось файного зробити для інших, а перед всім для близьких. Життя вам всього, всього і якнаймній тих темних шарих днів. Авіанцій сонячних і погодних. До відзення!